Артефакти, які знайшли під час будівництва Решетилівської траси Дніпро-Київ, нарешті представили дніпрянам. Експозицію з назвою «Археологія великого будівництва» відкрили 1 березня в офісі обласної служби автомобільних доріг. Ми причетні теж до цього, і причетна саме програма великого будівництва, що вона знайшла можливість саме достати ці речі, які доказують, що Дніпропетровщина завжди була промисловим центром. Тобто до цього тут були промисловці, які виготовляли такі вироби, що навіть не являється в голові, як це могли зробити до того періоду. Загалом під час розкопок археологи знайшли понад 2000 артефактів – різні кістяні, кам'яні, керамічні та металеві вироби різних епох. Найдавніші датують 6-7 тисячоліттями до нашої ери – період кам'яної доби. Втім, найцікавішими є металеві знахідки доби ранньої бронзи – 3 тисячоліття до нашої ери. Вони рідкісні, а в експозиції їх більшість. Це переважно зброя та знаряддя праці – шила, ножі, наконечники стріл і сокири. Цінність цієї колекції саме в можливості реконструювати спосіб життя, господарства і побут давніх поселень, кажуть археологи. Тому що похизуватися якоюсь там такою річчю, дивіться, який крутий кельт, окей. Але для науки це дуже мало дає. Це просто шоу, це просто круто, але для науки це десятки, сотні артефактів, які аналізуються і потім вже формуються узагальнені наукові висновки. Важливість цієї експедиції ще й в тому, що знайдені поселення багатошарові. Тобто на одній ділянці можливі предмети з різних часових періодів. Усі знахідки вони можуть лежати на, можна сказати, на різному рівні землі. Тобто саме за цим рівнем ми і встановлюємо культурний шар, тобто хронологічний період, який кожен із цих шарів відповідає. Тобто тому кожну знахідку ми фіксуємо взагалі. Це потрібно задля точного датування пам'ятки або ж реконструкції поселення, щоб дізнатися, як жили ці люди і якими був їхній побут. Упродовж польового сезону, який тривав з кінця 19-го до середини 20-го року, на 28 кілометрах траси археологи знайшли 4 великих поселення, два з яких розкопали повністю. Вони постійно жили, вони пересувалися за плавою, вони виписали там худобу. І ця інформація, точніше, матеріали з цих поселень, з цих розкопок дають нам набагато більше інформації, ніж поховальні пам'ятки стосовно способу життя тих людей. До речі, шлях, який зараз будують, вже існував. На мапах 18 століття. Ним козаки ходили з півночі на південь, з Полтавщини до Дніпра. Це підтверджують знахідки, а саме уламки кераміки тієї доби та різні жорнові камені. Фахівцям навіть вдалося відшукати рештки козацького постоялого двору. Як от така синергія між минулим і майбутнім, тобто у нас є таке поєднання, тобто наші проєктувальники, вони саме побачили цю дорогу саме в цьому місці. До цього декілька тисяч років тому наші предки, вони теж обрали цей шлях. Виставка триватиме лише до 5 березня. Потім ці експонати передадуть у фонди історичного музею імені Яворницького, де їх вивчатимуть фахівці. Станіслав Пивонос, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.